Міські сервіси стають доступнішими для людей з особливими потребами. Зокрема, в одному зі столичних ЦНАПів встановили систему для спілкування з людьми, які мають вади слуху. У разі, якщо до сервіс-центру приходить особа, яка має слуховий апарат, то достатньо його просто переключити в спеціальний режим. Якщо ж апарату відвідувач немає, адміністратор видає спеціальні навушники. Голосове повідомлення, яке чутиме людина, оброблятиметься та підлаштовуватиметься під її індивідуальні слухові характеристики. Люди з повною втратою слуху можуть скористатись послугами сурдоперекладача через комп'ютер. Ця послуга безкоштовна. Надалі подібний функціонал запровадять в усіх київських ЦНАПах.